Привіт, друзі! Тривожні виклики, історичні події та добрі вчинки, які мали місце у житті рятувальників Хмельниччини за минулих 2 тижні, побачите у наступних 15 хвилин. Ви дивитеся головну телепередачу надзвичайників області «Служба 101». Мене звати Віталій Гриценюк і ми розпочинаємо. У Кам'янець-Подільському горіло кафе. Делегація рятувальників та дітей з Хмельниччини взяла участь у міжнародних навчаннях вогнеборців у Польщі. На Хмельниччині відкрито перший в області Центр безпеки громадян. Про все це вже за мить, тож не пропустіть. Пожежі. Перше у нашому списку займання кафе у місті Кам'янець-Подільський. Про подію сповістили перехожі. Негайно за підвищеним номером виклику прибули вогнеборці 2-го державного пожежно-рятувального загону. На місці події розвідка встановила, що вогнем охоплена будівля на площі 250 квадратних метрів. Бійці ДСНС негайно приступили до гасіння, яке ускладнювалося великою горючою навантагою. Титанічними зусиллями пожежу вдалося ліквідувати, не допустивши поширення вогню на всю площу будівлі. На щастя, на момент виникнення пожежі відвідувачів у закладі не було. Наразі причину встановлюють фахівці. І знову тривожний виклик надходить до служби порятунку. Поблизу СМТ Гриців Шепетівського району загорілася суха рослинність. Масштаби пожежі просто вражали – 150 тисяч квадратних метрів. Палало буквально усе поле, димом було охоплено населений пункт. На боротьбу з вогнем прибули надзвичайники з Шепетівки, а також вогнеборці 29-го державного пожежно-рятувального поста. Бійцям ДСНС знадобилося більше 4 годин, аби приборкати загоряння, яке виникло через необережне поводження з вогнем. Як з'ясувалося згодом, рослині, що горіла, називається міскантус, та її використовують у промислових цілях. Ще одна масштабна пожежа спалахнула в селі Теперівка Хмельницького району. Там загорілася господарська споруда з прибудованим гаражем. Загальна площа загоряння склала близько 200 квадратних метрів. За викликом негайно було направлено чергові караули рятувальників ДСНС, а також пожежний розрахунок з військової частини. Завдяки вчасному повідомленню та оперативному нарощенню сил та засобів пожежу вдалося швидко приборкати, не давши їй змоги поширитися на людську оселю. А загорілося через коротке замикання електромережі. Завершує сьогоднішній дайджест пожежа легкового автомобіля «Ауді А4» у Дунаївцях. Авто загорілося під час руху. Водій спершу намагався гасити пожежу вогнегасником, проте, зрозумівши, що сам не впорається, зателефонував надзвичайникам. Вже за декілька хвилин на місці події працювали вогнеборці, яким вдалося швидко приборкати вогонь, врятувавши авто. А загорілося через несправність електричної системи легковика. А зараз хочу звернутися до автолюбителів. Як свідчить статистика, вистачає і 5 хвилин, аби автомобіль зазнав критичних ушкоджень від полум'я. Тож як діяти та які засоби потрібно мати під рукою, аби швидко впоратись із загорянням автомобіля, дізнаєтеся далі. Загоряння в автомобілі зараз не рідкість, особливо якщо не стежите за станом авто та нехтувати правилами безпеки. Загорітись може через несправність електропроводки, гальмівної системи, перегрів двигуна або через несправність рухомих вузлів і деталей автівки. Найчастіше спалахує у моторному відсіку. Розпізнати загоряння можливо за ознаками виділення тепла або диму. Якщо ваша автівка загорілась, діяти слід швидко й обережно, адже у вас є лічені хвилини, аби загасити полум'я на початковій стадії. Спершу потрібно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль, вивести пасажирів зі сторони протилежної від баку з пальним, зателефонувати до служби порятунку за номером 101, приступити до гасіння пожежі за допомогою вогнегасника. Пальне у разі його витоку чи розлиття необхідно загасити в першу чергу, подаючи струмінь з вогнегасника знизу вверх. Якщо загорілося під капотом, слід підняти кришку, одразу направивши струмінь вогнегасника в підкапотний простір, адже інтенсивність горіння при піднятті капота посилюється. Гасити вогонь треба з навітряної сторони, направляючи струмінь із вогнегасника на поверхню, що горить, а не на полум'я. Також для гасіння пожежі можна скористатися підручними засобами, як, наприклад, кошма або пісок. Якщо ви водій і проїжджаєте повз палаючий автомобіль, не будьте байдужими. зупиніть автомобіль у безпечному місці і допоможіть загасити пожежу. Нагадуємо, що наявність вогнегасника в автомобілі є обов'язковою, адже у разі небезпеки він може врятувати ваш автомобіль, а іноді й життя. Незвичайний виклик отримали рятувальники обласного центру. Серед білого дня до служби порятунку зателефонували працівники одного із будівельних майданчиків на вулиці Прибузькій та повідомили, що на металевих тросах будівельного крана знаходиться чоловік. Негайно до місця події прибули рятувальники. Як з'ясувалося, чоловік видерся на найвищу точку крана і стоїть просто на двох тросах. Розуміючи, що діяти потрібно було негайно, роль психолога та рятувальника взяв на себе командир відділення 1-ї державної пожежно-рятувальної частини Сергій Семенов. Він, не вагаючись, піднявся на верхівку крана та впродовж майже 2 годин спілкувався з чоловіком. Відчайдуху вдалося вмовити спуститися донизу. Коли той спустився, надзвичайники одразу передали його працівникам поліції. Наразі причини й обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Прибувши до місця виклику, з'ясувалося, що чоловік був в подавленому психологічному стані. Нам спільно з працівниками поліції довелося домовитися з чоловіком, поговорити з ним, спустити його на землю. Наразі чоловік себе почуває добре, з ним працює поліція. Як бачите, наша робота інколи буває геть непередбачуваною. Є різні виклики та різні ситуації. Проте Сергій Семенов знайшов потрібні слова та переконав чоловіка не наробити лиха. Пишаємося нашим рятувальником та бажаємо йому якомога менше тривожних викликів. Делегація рятувальників та дітей з Хмельниччини взяла участь у міжнародних навчаннях вогнеборців у Польщі. Захід пройшов у місті Білосток. Тренінг «Жнива-2021» об'єднав вогнеборців з Польщі, Італії, Словенії, України та Молдови. Нашу країну представляли рятувальники з міста Кам'янець-Подільський та діти місцевого осередку Кам'янець-Подільської районної дитячої громадської організації «Клуб юних миротворців». Навчання відбувалися у кілька етапів. Перший з них передбачав гасіння умовної лісової пожежі. Наступні етапи полягали в проведенні аварійно-рятувальних робіт під час дорожньо-транспортних пригод за участі сільськогосподарської техніки, надання домедичної допомоги потерпілим з різними ступенями тяжкості. Понад 200 учасників тренінгу були розділені на 18 команд, в які входили вогнеборці різних країн світу. Учасники навчань, попри мовний бар'єр, тренувалися виключно на мові професіоналізму. Фахівці ДСНС та юні захисники вітчизни Кам'янеччини показали високий рівень практичних навичок як при рятувальних роботах та ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру, так і під час надання невідкладної домедичної допомоги потерпілим. Кожен учасник отримав сертифікат про участь у рятувальному тренінгу «Жнива-2021». Крім того, в рамках проєкту було підписано робочу угоду про дружбу та співпрацю між рятувальниками Хмельниччини та волонтерською організацією «Пожежники проти лейкемії» з Республіки Польща. А далі про насправді історичну подію. На Хмельниччині з'явився перший осередок безпеки. Свій безпековий центр отримала Гуківська територіальна громада Кам'янець-Подільського району. Центр безпеки громадян облаштовано на базі амбулаторії сімейної практики та загальної медицини, шляхом її реконструкції. У переобладнаній будівлі є все необхідне для ефективної роботи і відпочинку рятувальників, медиків та поліцейських, пожежний та поліцейські автомобілі, автомобіль швидкої допомоги, рятувальне обладнання, пожежно-технічне спорядження тощо. Цей проєкт реалізований громадою із залученням коштів із Державного фонду регіонального розвитку. Новий центр обслуговуватиме 8 населених пунктів, в яких проживають майже 2700 людей. Крім того, підрозділ забезпечуватиме реагування і на території Національного природного парку «Подільські Товтри», протяжність якого в межах території громади складає близько 30 кілометрів. Відкриття безпекового центру стало справжнім святом для жителів громади, адже відтепер вони стануть більш захищеними. В цьому реконструйованому приміщенні буде 3 необхідних служби. Це і амбулаторія сімейної медицини, і команда пожежної охорони, і також команда поліції. І це дасть змогу якраз всім 8 селам громади отримати повноцінне забезпечення своєї життєдіяльності. Я вас всіх вітаю з цим відкриттям, а вам всім бажаю здоров'я, миру, злагоди, ну і успіхів у всіх ваших починаннях. А зараз запитання до глядача. Чи знаєте ви, коли було винайдено перший вогнегасник? Варіанти відповідей. 1 століття до нашої ери, 17 століття, 19 століття чи 20 століття? Отож, декілька секунд на роздуми. Відкриваємо карти. З перерахованих варіантів правильним є другий. У 1715 році німецький винахідник Грейл створив вогнегасний пристрій. Це була дерев'яна бочка, заповнена 20 літрами води, а всередині розміщувався запал із невеликою кількістю пороху. В разі пожежі запал підпалювали, а бочку кидали у вогнище. Вибух цього вогнегасника гасив вогонь. Хто відповів правильно – молодці. А хто помилявся – слідкуйте за нашими випусками та дізнавайтеся тонкощі пожежно-рятувальної справи разом із нами. А ми продовжуємо. Початок 2020-го став справжнім викликом не лише для українців, але й для жителів планети. Людство зіштовхнулося зі смертельно небезпечним вірусом – COVID-19. І тут основним методом подолання цієї загрози є колективна вакцинація. Усвідомлюючи це, рятувальники Хмельниччини добровільно долучилися до щеплення. Воно відбувалося вакциною виробництва Pfizer та CoronaVac. Загалом вакцинувалися однією дозою 768 працівників та двома дозами 696 працівників Служби порятунку краю. Наразі щеплення триває. Надзвичайники впевнені, вакцинація допоможе спинити поширення пандемії, яка щодня забирає сотні життів. Своїм прикладом закликаємо людей зробити відповідальний крок. Хто боїться чи вагається, я також вакцинувався. І, як бачите, живий та здоровий. Тож не зволікайте. Міжнародний день захисту дітей. Традиційно відзначають 1 червня. Цього року силовики, правоохоронці та рятувальники влаштували для маленьких подолян справжнє свято. На площі поблизу кінотеатру імені Шевченка розташувались локації з пожежно-рятувальною та спеціальною технікою, оснащенням та озброєнням піротехніків ДСНС зі зразками вибухонебезпечних предметів. Під час акції кожен охочий мав нагоду дослідити спецобладнання чи забратися в кабіну пожежного авто. Також викладачі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області навчали малечу, як вберегтися від різного роду небезпек. Окрім того, для маленьких винуватців свята провели майстер-класи, цікаві конкурси та вікторини з призами та подарунками. Було приємно спостерігати за щасливими дітлахами, які із зацікавленістю розглядали техніку та залюбки брали участь у заходах, здобуваючи призи. Ми впевнені, що правила безпеки, які діти засвоять змалку, є найкращою гарантією безпечного життя в майбутньому. Порятунок чотирилапих бранців. У місті Кам'янець-Подільський до рятувальників подзвонили небайдужі люди та повідомили, що на вулиці Нігінське шосе в глибокій ямі перебуває двоє песиків. Самостійно перехожий допомогти не зміг, адже яма була надто глибокою. Надзвичайники не залишилися осторонь та прибули на місце події, де за допомогою ловчої петлі та драбини палиці звільнили з пастки двох чотирилапих. Внаслідок інциденту тварини не постраждали. Цей виклик вкотре доводить, що для нас кожне життя важливе. На цій позитивній ноті ми завершуємо черговий випуск телепередачі «Служба 101». Сподіваюся, що наші поради ви запам'ятаєте та будете дотримуватися їх. Ми вже працюємо над новим випуском, тож дивіться нас, як завжди, за 2 тижні. Також дізнавайтеся про найважливіші та найрезонансніші події області на офіційному сайті відомства. Читайте нас у Фейсбук та Інстаграм, а також переглядайте відео в Ютуб. Поширюйте, ставте вподобайки та коментуйте. А на сьогодні це все. Бережіть себе та до нових зустрічей!